Національний банк України оголосив банкрутом ВТБ-банк, донько російського банку. Відповідну постанову опублікували напередодні. 97% вкладників цієї фінустанови, а це близько 60 тисяч людей, отримують вклади у повному обсязі, повідомили у фонді гарантування вкладів. Згідно закону про систему гарантування вкладів, ми повинні почати виплати вкладникам протягом 20 робочих днів з моменту введення тимчасової адміністрації. Ну, а це означає, що починаючи з ранку 28 листопада. Всього ми маємо виплатити, по тих даних, які в нас є на цей момент, приблизно 944 мільйона гривень відшкодувань. І на ці гроші претендує 60 тисяч 330 вкладників. І, власне, це ті вкладники, вклади яких будуть повністю, в повній сумі, покриваються цими двома стами тисячами гривень. Це на даний момент встановлений згідно законодавства граничний розмір відшкодування. Ніякої паніки насправді не спостерігається. У нас абсолютно достатньо коштів для того, щоб здійснити ці виплати без жодних затримок і без жодних якихось проблем.